для нас сьогодні означає бути українцем. Для деяких це розмовляти українською, думати українською, молитися та творити українською, вивчати і примножувати українську культуру. А що означає бути українцем для вас? Ви коли-небудь задумувались над цим? До Дня Незалежності команда «Нового дня» оголошує новий конкурс. Надсилайте свої відповіді та фото в соціальні мережі ВКонтакті, група «Нового дня» та на Фейсбуці. Ми з нетерпінням чекаємо вашої участі.